Якщо США обмежить доступ на свій ринок, на європейських сталеварів чекають непрості часи. За відсутності американських ринків збуту, виробники змушені будуть реалізовувати продукцію на внутрішньому ринку ЄС. А там і так велика конкуренція через товари з Азії, де робоча сила дешевша, а відтак собівартість товару значно нижча. Єврокомісія розпочала так зване захисне розслідування імпорту сталі до ЄС. Це один із трьох типів заходів безпеки, яких Брюссель уживає у відповідь на імпортні мита Сполучених Штатів. Ми оцінюємо наразі ситуацію на ринку. Якщо з'ясують, що обсяги імпортної сталі зростають, у ЄС обіцяють запровадити аналогічні до американських мита. Збори завдадуть болючого удару по Китаю, Росії, Південній Кореї та Туреччини. Товари зі США не чіпатимуть, адже з усієї сталі, яку купує Європа, частка американської менше відсотка. Найважливіша проблема, що потребує негайного вирішення, це надлишок сталі на світовому ринку. В цьому, гадаю, у Сполучених Штатів та Євросоюзу спільні інтереси. Так зване захисне розслідування може тривати до 9 місяців. У Брюсселі кажуть, понад усе воліють уникнути торговельної війни. Та якщо Вашингтон не послабить економічний тиск, ЄС поскаржиться до Світової організації торгівлі. А ще запровадить дзеркальні санкції, як-от мита на імпорт американського апельсинового соку, віскі та мотоциклів Харлі Девідсон.